Платити за газ тепер треба по-новому. Із січня українці будуть отримувати по дві квитанції. В одній – сума за газ, а у другій – за його доставку. Тарифи різнитимуться залежно від регіону та віддаленості населеного пункту. Також і термін оплати змінився. Тепер платити треба не за попередній місяць, а за поточний до 20-го числа. Подробиці розкаже Олексій Савіцький. Так званий анбандлінг, відокремлення функцій продажу газу та його розподілу, дістався не лише ГТС, а й побутових споживачів. Із січня вони сплачуватимуть окремо за сам газ та за його доставку. Відтак, замість однієї платіжки за блакитне паливо буде дві. У нас чітко вже розділені це компанії облгази, які розподіляють газ, і компанії-постачальники, які продають газ для населення. Крім того, профільний регулятор затвердив нові відчутно вищі тарифи на розподіл газу. Вартість послуг тепер розраховується індивідуально, залежно від обсягів споживання та місця проживання. Для жителів міст-мільйонників тариф буде нижчим, аніж для жителів областей. Найбільші суми в платіжках – понад 1 гривню за куб – будуть у Миколаєві, Чернівцях та Івано-Франківську. А найменші – в межах 30 копійок за куб – у Києві, Харкові та Кривому Розі. Середньостатистичне домогосподарство, яке використовує газ лише для приготування їжі, у місті Києві платитиме в місяць в районі 3 гривень, в той час, коли в деяких регіонах це буде близько 20 гривень чи навіть 25 гривень. Ця плата дуже сильно залежить від регіону. При цьому за розподіл газу доведеться сплачувати не за попередній, а за поточний місяць – до 20-го числа. Тож споживачам радять розраховуватися наперед – за декілька місяців, квартал, за півроку чи навіть рік. Це допоможе заощадити на банківській комісії, адже вона може бути вищою за сам щомісячний платіж. Це може бути за кожну квитанцію по 10, навіть 15 гривень, чи 5 гривень за платіжку. Я пропоную всім клієнтам розглянути можливість оплати на квартал, чи на півроку, чи на рік – цієї суми і заплатити один раз цю комісію банківську. Натомість ціна самого газу стала приємним сюрпризом. Порівняно із січнем минулого року вона знизилася на понад 1,5 гривень за куб – до 6 гривень 91 копійки. Це так звана гарантована ціна, що діятиме до кінця опалювального сезону. А далі вартість блакитного палива ринок регулюватиме щомісяця. І прогнози сприятливі. Завдяки продовженню транзиту через Україну ціни не зросли і тепер можуть навпаки знизитися. Як Україна, так і європейський ринок наразі перенасичений запасами газу, що ми сподіваємося, що це спричинить певне зниження цін на газ найближчим часом. Олексій Савіцький та Ігор Шатайло. Факти. ICTV.